Я хочу взяти. А тут ікони нема, можна? А тут дев'ятко. Ото відео йде. А то він як називається телефон? Номер 5030. А? Номер 5030. Зараз боюся я відео. Козьми, дійсно. Що, бо він не впав, бо я знав все. Не впав. Ні, пожи, бо він на гаре. Ну я зніму тут бо. Хочу щось зняти природу. Ти нічого собі.